До виборів готові. Чи вистачає бюлетенів та чи фіксують порушення в переддень виборів на виборчих дільницях? Напередодні голосування наш кореспондент Мар'яна Мартин перевірила найзахідніший район України – Закарпаття. Більше далі в матеріалі. Це наші скриньки, це скриньки для голосування, це скриньки голосування на дому, це наші виборчі кабінки. Вони готові для голосування. На дільницях порядок. Стоять урни, є кабінки для голосування. А вчора голови ДВК Закарпаття отримали бюлетені з протоколами. Дякуємо. Курортне село Шаян. Тут зараз багато відпочивальників. Більше 100 з них голосуватимуть на виборчій дільниці села, каже голова комісії. Всього у нас по окончательному списку 835 голосуючих виборців. І з них 135 під кріпним талоном. Багато відпочиваючих і багато хочуть проголосувати в цей день. І вони в основному все, я не перший раз на виборах, вони в основному завжди йдуть і всі голосують. Туристи розповідають, що відпочинок відпочинком, а вибори за розкладом. На дільниці зареєструвалися завчасно. Взяв себе від кріпне, від Житомира, і тут зареєструвалися. Потрібно голосувати, а що робити? Це кожного обов'язок. Нас починаючи з там 18 років і далі. В окружних виборчих комісіях кажуть, цього разу підготовка до виборів тривала значно швидше та простіше, хоч і не без проблем. Труднощі у нас були по дільничих виборчих комісіях по заміні членів. Кожен штаб подав, но люди виїхали на той період, другі просто відмовилися працювати. А от поліцейські у передвиборчий період зафіксували більше як 130 повідомлень про можливі порушення законодавства. Уся інформація перевіряється, зокрема складено вже 30 адміністративних матеріалів, які направлено до суду для відповідного реагування. Також розпочато 4 кримінальні провадження. 3 з них щодо можливого підкупу виборців. Організаційні роботи завершені. На закарпатських дільницях готові приймати всіх, хто зареєструвався вчасно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область.